Жива черга, самовільно створені списки очікуючих людей та чергування вночі. Так, в Житомирі люди подають документи на отримання біометричного закордонного паспорту. Безвізовий режим діє понад півроку, а черги за біометричними закордонними паспортами меншими не стають. Щоб подати документи, люди стоять у черзі по 2, а то й 3 дні. В прямому ефірі «Тема дня». З вами Костянтин Касьян. Вітаю. Сьогодні свою увагу акцентуємо на процесі отримання закордонного біометричного паспорту. У першій половині програми будемо спілкуватися з начальником управління Державної міграційної служби в Житомирській області Олександром Радько, а у другій – з юристом Олександром Ковалем. Безвізовий режим між Україною та Європою почав діяти в середині червня. Через місяць, в липні, в місцевих міграційних службах ми зафіксували неабиякий ажіотаж на отримання біометричного закордонного паспорту. Безвіз діє, але щоб виїхати за кордон, необхідно отримати біометричний паспорт. Але отримати його не так просто. Вчора з 3 часов ночі займала очередь, а сьогодні от сижу. Давно пора в МРЕО зробити систему, як в Житомирському інформаційному центрі, коли можна отримати талончик і не дежурити по ночам. Я сьогодні дежурив з жіною з 12 ночі до 4 утра. Слідуючий дежурив від 4 утра до 9. Тому що якщо ніхто не дежурить, пропадають списки і починаються скандали. Це Павло. Він пройшов усі 9 кіл пекла, аби подати необхідні документи на біометричний паспорт. 3 дні у черзі, бійки та скандали. Виходить з відділення Державної міграційної служби та зітхає з полегшенням. Чергу займали, потім підтверджали. Тобто зранку займається, ввечері підтвердження, серед ночі ще може хтось прийти і перестроїти це все. Тобто на ранок ти маєш інші результати. Начальник знає про таку ситуацію, каже, один працівник фізично не встигає обслуговувати стільки людей. Тим паче після отримання Україною безвізового режиму охочих отримати омріяну синю книжечку збільшилось в рази. Черги не зменшуються, мені кажуть, навпаки, людей приходить більше. Ну, кожен бажає отримати паспорт. Тетяна розповідає, що на роботу з однією людиною потрібно 20 хвилин, але часто цей час є більшим. Бувають такі випадки, що людині не подобається фото, неможливо зняти відбитки пальців, підпис не подобається, і тому процес затягується. Таких проблем з чергою не було б, якби була електронна черга, але поки на таку інновацію не вистачає коштів. Це перша проблема. Друга проблема полягає у людському факторі. Велика частина охочих зробити закордонний паспорт в найближчий час не збирається їхати за кордон. От у кожної людини є непланова поїздка там, і вони більше всього, великий процент, вони хочуть отримати послугу, щоб паспорт просто знаходився у них. Тому що, якщо якась неплановий виїзд, щоб він не бігав, там не робив срочний, терміновий паспорт. Олександр, то жива черга, списки очікуючих та чергування вночі. Минуло 7 місяців від того, як ми знімали цей сюжет, ситуація не змінилась. Чому? Ну, дійсно, вже в засобах масової інформації неодноразово цю ситуацію пояснювали. Справа в тому, що багато людей довго очікували цей безвіз, і потрібно зазначити, що велика кількість людей і не вірила в нього. І не вірила до тих пір, поки він не відбувся, поки ця ситуація не прояснилась, і люди побачили, що він таке є. Перші люди поїхали по безвізу і вернулись, і дійсно розказали, наскільки це спрощує порядок виїзду в країни ЄС. І всі люди ринулись неорганізовано отримати паспорта. Як вже зазначив керівник територіального підрозділу, це Клушко Станіслав Іванович, Корольовський районний відділ в місті Житомирі, що люди вимушені займати на сьогоднішній день такі черги, тобто вони самоорганізовуються в цю чергу. Але наше керівництво, зокрема голова міграційної служби України Соколюк Максим Юрійович, цей процес тримає на контролі, і в нас вже запроваджений пілотний проєкт електронної черги. Електронна черга вже діє в 300
підрозділах районних міграційної служби. Ми включені в план, і так, наскільки нам це обіцяли, черга повинна запрацювати в першому півріччі 2018 року, тобто поточного року. Але ж за 8 місяців діє безвізу. В нашому місті, в нашій області ситуація не змінилася. Цікаво, чому? Ось, ну, саме у нас, на місці, локально. Вона не змінилась, бо люди, по-перше, коли я вже роз'яснював, з червня місяця ситуація ускладнилася тим, що всі намагались їхати на відпочинок за кордон, тобто більш привабливіше стали виїзди на відпочинок за кордон. І тут же така накладка відбулася, що люди отримали безвіз і всі намагаються отримати цей паспорт. Буде він їхати завтра, чи через місяць, чи через два, але він зразу знав, що є така ситуація, коли можна отримати такий хороший біометричний паспорт, який дає відповідні права, і тому люди, ну, бажають його отримати. Я це розумію. Ми дивіться, із нас було 9 цього підрозділів, які приймали заявки на ці паспорти. Буквально за це півріччя ми зорганізувалися, і у нас стало самі з 9 25 підрозділів таких. Тобто додатково в кожному районному центрі встановили апаратуру, яка дає можливість приймати документи на закордонні паспорта, так звані. Я думаю, що додавалось 16 районних підрозділів, які обслуговують людей. Далі вже в кінці року ми знову ж таки неодноразово зверталися і вирішили питання. Ще в нас додаткові прийшли 25 робочих місць, які також встановлюються. І це дасть змогу мати людям краще доступ до отримання цієї послуги, цього сервісу. Але на сьогоднішній день, я думаю, що тільки коли буде електронна черга, і людина заздалегідь може побачити, в які дні є вільне місце, спланувати на цей день свій похід до міграційної служби і отримати там, не чекаючи там день, два чи три, а коли їй буде сказано, вона прибуває там на 10-ту ранку, на 16-ту, на 16:30. І таким чином, я думаю, це тільки вихід і вирішення цього питання. Хоча я вас зараз... перепрошую, я це все розумію, про що ви зараз говорите. Ви розповідаєте про конкретні механізми ось вирішення питання, да, черг, але сьогоднішні черги ось міграційна служба показує, що або вони ще не діють, або вони не працюють. Ось. Ну, от дивіться, як вони можуть не працювати, якщо є скільки 5 ложок, ними можуть сісти, з'їсти, там обслужити цими 5 ложками, 5 тарілками, скільки то людей. Для того, щоб обслужити 100 чоловік, скільки це треба цим людям помінятися, щоб вони мали змогу отримати цю послугу чи сісти за стіл і отримати цю послугу. Розумієте? Тобто збільшилась кількість людей, які бажають отримати цю послугу. Тільки запровадження електронної черги, як показує досвід, дасть змогу це упорядкувати. Є попит. Я перепрошую, у нас зараз є телефонний дзвінок, ось глядач хоче задати вам питання. Давайте так, послухаємо. Прошу, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло? Так, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Я б хотіла задати питання. Доброго вечора. Я б хотіла задати питання з приводу видачі закордонних паспортів маленьким діткам. Чи буде якось удосконалена ця система, щоб дітки не стояли в цій загальній черзі, оскільки це певні є незручності в зв'язку з віком? І тому я б хотіла, ну, почути, чи буде якось урегульовано, можливо, якісь варіанти будуть запропоновані, щоб видача паспортів закордонних для дітей була якимось чином комфортніше. Дякую. Да. Можете відповідати. Да. Дивіться, чинне законодавство передбачає, що діти до 12 років
можуть звертатись через батьків, і батьки надають фотографію цифрову 10 на 15. Ми її скануємо і підливаємо відповідну базу даних, оформляємо, тато, мама оформляють анкету, і вже ця дитинка не знаходиться. Ну, дивіться, зараз паспорт практично видається з першого дня народження. Це не значить, що дитина там один місяць, і її несуть в Державну міграційну службу, і там якимось чином фотографують. Цю дитинку фотографують на подушечці. Звичайно, це повинен робити фотограф професійний, щоб була і фотографія повинна бути 80% самої фотографії, це обличчя дитинки, чи людини, чи дорослої, чи дитини. Я рахую, що людям якби потрібно заходити на наші сайти, знайомитись, зайти на наш сайт дуже просто. Це ДМС України. Ніякими не латиню, не ніяким англійським алфавітом, просто українським алфавітом набираєте ДМС України, там відповідні сайти, як оформити паспорт, які подати документи, яка плата за це. І є роз'яснення, що стосується дітей. Ну, звичайно, якщо дитина вже 10-12 років, то краще її привезти з собою. Але от такі маленькі діти, треба використовувати цю можливість, надавати скановану фотографію, і дитину не потрібно брати до Державної міграційної служби, і буде ця послуга вам надана. Я думаю, що наш глядач зрозумів відповідь на своє запитання. Ось щодо електронної черги. З рівня обговорень на рівень впровадження. В Луцьку вже запрацювала електронна черга при обласному відділенні Державної міграційної служби та при місцевому центрі надання адміністративних послуг. Далі сюжет волинських колег. Давайте подивимося. З 1 січня цього року в підрозділах міграційної служби області запрацювала електронна черга. Зареєструвавшись на офіційному сайті відомства, можна обрати дату і час подачі документів на виготовлення біометрії чи українського паспорта у формі ID-картки. Такі міста, як Володимир-Волинськ, Нововолинськ і наш Луцький районний сектор працюють тільки з електронною чергою на подачу як на закордонний паспорт, так і на український паспорт у формі ID-карти, а всі інші територіальні підрозділи працюють з електронною чергою поки що у тестовому режимі. Там є можливість записатися тільки для 5 людей на закордонний паспорт і для 5 людей на український паспорт. З лютого електронна черга наповно запрацює у Ковалі, каже Наталія Левчук. З її слів, 2017-го спеціалісти підрозділів Державної міграційної служби в області оформили документи для видачі більше 111 тисяч 900 біометричних паспортів. Ось така ситуація на Волині, вже запрацювала електронна реєстрація. Що ж ми будемо продовжувати? Сьогодні серед опитаних клієнтів міграційної служби майже усі замовляють терміновий паспорт. Ми звернулися до закону України про затвердження правил оформлення і видачі паспортів громадянам України для виїзду за кордон. І там чітко прописано. Заяви про оформлення паспорта, проїзного документа розглядаються протягом не більше як 3 місяців. Поняття «терміновий паспорт» в законі прописаний для певних випадків. На яких підставах послуга «терміновий паспорт» ціною 821 гривню надається усім бажаючим у нас, в місті та області? Ну, дивіться, у нас затверджені тарифи постановою Кабміну, вони встановлені в такому розмірі. Значить, 557 гривень 32 копійки – це не терміново. От. І 810 гривень 32 копійки – це в терміновому режимі. Ну, звісно, якщо ці платежі йдуть через банківську установу, а по-іншому вони не можуть, ніхто із готівкою у нас не працює абсолютно, тільки безготівковий розрахунок, то банки ще беруть якісь комісійні. Ну, зокрема, терміново, якщо, то виходить 821 гривня, то вже там 10-11 гривень, то... Олександр, що таке ось терміновий паспорт? В законі чітко прописано, що терміновий паспорт робиться за наявності певних юридичних документів, за закладів охорони здоров'я, наприклад. Тобто не для всіх категорій громадян. У нас в центрах пропонують для всіх бажаючих.
Просто, ну, якби не трохи не зовсім правильно почитали, бо терміновий паспорт – це за 3 робочі дні. Він в законі прописано до 15 робочих днів. Ми переглядали цей закон, дивіться, готуючись до програми. Ну, я ж є закони і підзаконні акти. Є ще постанова Кабміна, яка теж передбачає відповідні передбачені плати, затверджені. І, ну, якби ми ж державні службовці повинні виконувати ці державні не тільки документи, не тільки закони, а й підзаконні акти. Так же ж? І якщо трапляється якась там трагічна, не дай Бог, подія, або потребує термінового виїзду на лікування, значить, ми просимо, щоб нам надали відповідно медичні документи, звертаємося до голови служби, він дозволяє, і в цьому випадку до 3 днів видається паспорт в терміновому порядку. А 21 гривня, так? Так, да, 21, бо наш платіж – це 810 гривень 32 копійки, а та остальна сума – то банківський збір. Тут це передбачено постановою Кабміну іменно в такому оперативному режимі. Добре. Поясніть, будь ласка, 821 гривня Кабміном передбачено. І 15 днів, так? Правильно я розумію? Так. Тоді чому зараз ось люди, коли подають на терміновий закордонний паспорт, платять ці кошти 821 гривню з комісією, чекають по 2 місяці? Значить, розказую механізм виготовлення паспортів. Спочатку підрозділи територіальні приймають відповідні документи, це заява, анкета, куди долучається скановані відбитки пальців рук, сканований підпис і цифрова фотографія. Далі ми передаємо це на поліграф-комбінат. Поліграф-комбінат – це установа, яка не відноситься до Державної міграційної служби. Вона виконує ці замовлення. І в зв'язку з тим, що стільки попит паспортів зріс, тому вони не в змозі виконувати такі терміни, як зазначалось. Я перепрошую, зараз, але ж ми зараз встановлено... Ще додатково ви чули, було оголошення прем'єр-міністра, віце-прем'єр, одного з віце-прем'єрів, де сказано, що запущена ще одна лінія на поліграф-комбінаті. Це дасть змогу десь до квітня місяця. У нас, в мене є, яким чином збільшується кількість цих паспортів виготовлення поліграф-комбінатом, не міграційною службою. То пане Олександре, я перепрошую. Обіцяно, що все стане на круги своя. На запитання. Людина платить 821 гривню, щоб отримати паспорт за 15 днів, але чекає 2 місяці. Тобто людина, яка хоче отримати терміновий паспорт, не цікавить процес його отримання. Вона заплатила кошти, передбачені законом та постановою. Чому це не відбувається? Я ж вам розказав, ви слухали, що виготовляє їх поліграф-комбінат. Вони можуть звертатися до суду і... Якщо вважає, що їх невчасно виконали, звертається і витребувати відповідну суму, те, що поліграф-комбінат не зміг вчасно виконати завдання. Ми з свого боку своє завдання виконали, відповідні документи подали і далі, як кажуть, те, що роз'ясняли, що потрібно нарощувати більше... нарощувати спроможність поліграф-комбінату задоволити ці потреби громадян, які звернулися. Тобто, по факту, зараз сенсу замовляти терміновий паспорт немає, тому що чекати потрібно бути, як і звичайно, правильно? Так, звичайно. Запропонуйте, будь ласка, схему дії оформлення документів на закордонний паспорт ось пересічним громадянам. Що робити, аби не довго не чекати в черзі та ось довго не чекати сам паспорт вже? Ну, в принципі, вже неодноразово за це говорили і в пресі, і в засобах масової інформації, по телебаченню, давали всі роз'яснення. Для того, щоб отримати закордонний паспорт, громадянин повинен мати, перш за все, це внутрішній паспорт. Чи в вигляді ID-картки з 14 років зараз обов'язково документування паспортом громадян України. Чи той паспорт-книжечку, внутрішній паспорт громадянина України, це раз. Далі ідентифікаційний код 2,
ну і сплатити відповідні кошти. Три. Все. Інших для громадян України заперечень нема. І вони тим більше мають право отримати цю послугу, допустимо, житомиряни в Києві чи в будь-якому підрозділі Державної міграційної служби. Так само і київляни, багато київлян приїжджають у наші райони, там і Попільня, і Коростень, ну і другі такі, де таке є сполучення, і вони, ну, краще, якби виходить, що у нас краще обслуговування і менші черги, ніж в Києві. Тому, ну, якби, давайте так оцінимо, що в минулому році, то є 17-му, ми видали 89 тисяч паспортів, а в 16-му році ми видали 46 тисяч. Це майже в два рази більше. Ну як, от, ну, я це біжать вже в два рази більше, а треба, щоб бігли ще в 4 рази більше. Така спроможність державою передбачена надання цієї послуги, такі технічні можливості. Якщо вони будуть удосконалюватися, ми раді будемо забезпечити, так як було до цього, що в терміновому ми видавали за 7 робочих днів, а не терміновому за 20. І при чому ті паспорти приходили навіть ще раніше. Ми будемо продовжувати. Да, отож, з різними причинами, настроями та характерами люди приходять до міграційної служби, проте вийти усі бажаючі бажають за кордонними паспортами. Коридорні розмови стають показником роботи цілої служби. Люди радо розповідають про те, як приймають в кабінетах, обслуговують і як взагалі потрапляють до спеціалістів. У грудні, по-моєму, в кінці грудня. Ні, от туди заплатив, сюди здав, все, швидко, сфотографів. Тоді не було такої очереди. Я прийшов, я два дні, звісно, сюди приїжджав. Я здала в початку грудня паспорт на закордонний. А от, і до цих пір я чекаю, хоча це був терміновий, 821 гривна. Ніякого повідомлення, сказали на сайті. На сайт заходиш, там ніякої інформації немає. Тобто мусиш їхати сюди, от зараз, допустимо, я хвора, і я мушу їхати сюди і питатись у них, вони з таким незадоволенням на це відповідають. Ми стояли, ми прийшли дізнатися, скільки коштує закордонний паспорт, але те, що ми бачимо, то дуже великі черги. Я приїхала 17 числа вранці, була в 8 ранку, і мені прийшлося, значить, були люди вже, які були переді мною, я була сьома. В черзі ми записували на листку, записували чергу. От, записалися. Ну, в цей день дуже швидко, не підвисав ні комп'ютер, нічого, і працівники служби дійсно дуже швидко, оперативно це все зробили, прийом був швидким. Я записалась, да, список, на вулиці велся. Я була 14-я, по цьому списку можете посмотреть. Прийшли роботники в 9 часов утра, відкрили двері, зайшли, список взяли на касу. І нам тут об'ясняли, ми на касу всі заплатили. Извините, тільки перша пройшла десятка. До 11, до пол 11 проходили, я не знаю хто. Кому оформляли, зачем ці списки, зачем ця очередь. Блатних дуже багато. Я вам об'ясняю, дуже багато. Можна прийти, ну я пізніше стараюсь підійти, після обіду. Після обіду такої черги немає, якби більше, ну нормально, я вважаю. Для України це добре. Ми продовжуємо розмову, і в цій частині ми пропонуємо консультацію юриста, як бути в таких ситуаціях та як налагодити відносини з міграційною службою та пересічними громадянами. У студії юрист Олександр Коваль. Отож, пане Олександре, поясніть, будь ласка, ось цю різницю між звичайним паспортом та терміновим закордонним паспортом 821 гривня та 500 гривень. В чому різниця, якщо зараз чекати виходить, ну, майже однаково? Ну, законодавець визначив, що терміновий паспорт видається для того, що цей термін зменшено. І якщо прописано певним нормативно-правовим актом, що існує можливість особи за її бажанням отримати паспорт швидше за інших громадян у випадку певної потреби, то це право він має вимагати і реалізувати відповідно до норми, яка прописана певним документом. І різниця у ціні, відповідно, має бути, тому що якщо береться до виконання
певна заява громадянина на отримання цього документа. І ця заява є терміновою, виконується вона терміново, тому і об'єктивно ми вбачаємо в тому, що повинна і ціна бути більша за таку послугу. Проблема в тому, що термін не дотримується, то це вже певний ряд суб'єктивних, об'єктивних причин, про які розповідав попередній гість. І єдине, ну, якби пропозиція до громадян, які звертаються, це те, що вони можуть захищати своє право. На як в законному справовому руслі захистити себе в такій ситуації? Адже зараз така ситуація, ось ми щойно бачили думки громадян, і більшість з них подала документи на терміновий паспорт, але чекають по 2 місяці. Що їм робити та куди їм звертатися? В даному випадку я маю надію, що кожен громадянин України знає норму Конституції про те, що орган державної влади місцевого самоврядування має діяти виключно до законодавчо встановлених норм і в межах своїх повноважень. Тоді, якщо орган певний порушує, приймає рішення, наприклад, чи існують якісь дії, чи бездіяльність навіть у діях такого органу, кожен громадянин має право захисту свого права у суді. Для цього у Житомирі функціонує центр безоплатної правової допомоги. Він знаходиться по вулиці Гагаріна, 47, я керівник цього центру. Ми функціонуємо з 2015 року і надаємо безоплатну правову допомогу, згідно закону про безоплатну правову допомогу, у всіх категоріях справ. Добре, який повинен бути алгоритм? Ось людина чекає 2 місяці, терміновий паспорт. Хоче відшкодувати свої кошти витрачені. Що робити, аби їх відшкодувати, аби повернути їх? Перш за все, вимога особи має бути правомірною. Цей закон про безоплатну правову допомогу визначає. Тому перша рекомендація – це звернутися письмово до органу, до якого людина подавала заяву, з тим питанням, щоб надали роз'яснення по її заяві. Наприклад, чому так довго розглядається, чи прийнято якісь рішення, чи існують якісь перепони у отриманні документу, і отримати відповідь. Відповідь має бути обґрунтована, викладена письмово, громадяни також звертаються, обов'язково звертаються письмово для того, щоб отримати відповідь. З цією відповіддю можуть звернутися до центру, перш за все буде надано безкоштовна юридична консультація, розгляд цієї відповіді. Якщо працівник центру визначить, що у людини є підстави для звернення до суду, буде запропоновано особі подати звернення про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто можна звертатися до суду та повертати свої кошти. Правильно я розумію з ваших слів? Так, але останнє рішення за судовим органом. Наша допомога буде заключатися в тому, що ми призначимо адвоката або юриста, працівника центру професійного, який складе позовну заяву, а також буде представляти особу у суді. Остаточне рішення за судом. І в даному випадку лише суд може дати оцінку дій певних органу державної влади у тому, що він не надав людині можливість реалізувати своє право. Щодо ось стихійно організованих черг, люди створюють певні списки, чекають і день, і вночі. І ось крім електронної черги, крім електронної реєстрації, як ще можна ось вирішити ситуацію в законному полі, в законному руслі? Як ви гадаєте? Ось? Ну, я розумію, що все-таки потреба в цій самоорганізації існує у людей, тому що є питання в тому, що дуже мало людей можуть в один день відвідати цей центр чи управління, сервісний центр по видачі паспортів. І певні є перепони в тому, що там працює мало людей. І, ну, дійсно, є суб'єктивні певні причини для такої роботи. Але це не позбавляє того, ну, того права людини, щоб вона зверталася до цього центру. І вирішити це за допомогою, обговорювалася електронна черга, я так розумію, можливо. Але чи дасть ця електронна черга певний результат? Тому що якщо залишиться не в тому самому стані порядок там прийому документів і опрацювання працівниками сервісного центру, я думаю, що електронна черга багато нічого не вирішить. Зрозуміло, у нас залишається 30 секунд. Наостанок декілька порад нашим глядачам, що робити та як себе захистити в таких випадках. В будь-якому випадку знайте, що існує гарантоване державою право на безоплатну правову допомогу. Зокрема, юридична консультація всім надається безкоштовно. Безоплатна правова допомога вторинна.
певним категоріям громадян, про це ви дізнаєтесь в нашому центрі. Спокійного та швидкого оформлення усіх видів документів, гарних подорожей та на все добре!